На святкування 30-річчя вертепу в Український дім «Перемога» прийшли майже 150 осіб. Це члени товариства, священнослужителі, представники міської та обласної рад. З цієї нагоди погасили марку та конверт, присвячену товариству. Автор дизайну погашеної марки та конверту Володимир Окрутний розповідає про ідею зображень. Сама задумка була вже давніше, щоб товариство вертеп показати його нашу традицію в зображенні з мистецькому, зокрема в конверті і марці. Ну, вийшла аж тепер на 30 років така нагода. Я за основу взяв свої роботи. Вертеп, який така горизонтальна така композиція, де ніби дійство нічним шляхом. І друге зображення з самого народження Ісусика, ніби ясла, такі вже в сучасному, комп'ютерна графіка. Музичний керівник товариства «Вертеп» Наталія Пронь ділиться враженнями про захід. Сьогодні всі дуже раді зустрічі з ближчими, дальшими друзями. Дуже багато нас з'їхалось, дуже всім приємно, всі передчутті концерту. Концерт складений з патріотичних творів. Учасник «Вертепу» Іван Ясній розповідає, приєднався до товариства у 1989 році. Це була експедиція, фольклорно-етнографічна експедиція. Ми їхали на Монастирищину. Ну і все, мене взяло раз так і на ціле життя. От після цієї експедиції це було, там ми один другого поназивали всіляко. Я був шорти, от, і сьогоднішній день ними залишаюся. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини.